Ты любишь зиму, я люблю весну. Іскриста велич, ніжне воскресіння. Ми вдвох торкнули сорину струну, яка тремтить незаймано і нетлінно. Ми вдвох і тиша, хто б тут не злетів, тече по серцю струм перестороги. Оскільки часу щастя, скільки днів відміряв Бог нам без жалю й тривоги. Оскільки часу, вічна таїна, годинник, календар, усе на потім. Є тиша, й ми, і незаймана струна, а решта когось іншого в турботі. Холодний сніг і квітів пелістки. Приході, думку, завжди відчиню. Холодний сніг, зігрітий навіки. Ти любиш зиму, я люблю весну. Дякую за увагу.